Отже, Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор запасу Національної гвардії України, уже з нами є на прямому зв'язку. Слава Україні! Героям слава! У нас тут така ціла дискусія в нашому ефірі. Юрій Михальчишин нам казав, що в принципі там аналізувати те, що відбулося у Авдіївці, це все ж прерогатива військових. Дмитро Лиховій нам сказав перед вами про те, що усі три цілі, які ставили перед собою Збройні Сили України у Авдіївці, вони досягли. Це знищення особового складу та техніки противника, також збереження українських, як я зараз хочу, я собі записав, це важливо. Не допустити оточення, не допустили. І третє, не жертвувати марно людьми, українськими військовими. І усі цілі досягнуто. Ви, як майор запасу, як військовий аналітик, думаю, можете все ж дозволити проаналізувати ту ситуацію, яка сьогодні відбулася в Авдіївці. Ну, було прийнято рішення виводити війська, тому що далі тримати оборону було вже неможливо. Ворог там додав ще певні резерви. Ну, почав використовувати фосфорні бомби, почав використовувати КАБи, керовані авіаційні бомби великої потужності до 500 кілограмів. Просто, ну, вони не прицільні, але вони дуже потужні. Ну і при таких, в таких умовах тримати двома-трьома бригадами оборону проти майже армії російської, ну це було просто неможливо. Вони сьогодні, там вчора, останні дні, вони почали використовувати важку техніку, ну ґрунт вже дозволяє, він не такий м'який. Було пораховано до 60 одиниць техніки на цій невеличкій ділянці фронту. Тому ми всі це чудово розуміли, що рано чи пізно нам доведеться відійти з Авдіївки, бо ворог може на невеличкій ділянці фронту, на якихось локальних містах, така як Авдіївка, сконцентрувати велику кількість збройних сил своїх, людей, сил та засобів, що називається, людей. І, ну, по великому рахунку, росіяни можуть, якщо таким чином будуть робити, вони можуть захопити в прифронтовій зоні будь-який невеличкий об'єкт, невеличке село чи невеличке місто, якщо туди направлять, ну, сотні тисяч російських військовослужбовців. Ну, так може бути, але робити такі дії по всій лінії фронту вони не здатні. Тому такі точкові удари, я впевнений, будуть продовжуватися і надалі. Яке місто далі може постраждати? Ну, подивимося, що там запланували росіяни. Тут, на жаль, не дуже втішні, повірте на слово, не дуже втішна ситуація. Тому що, ще раз, вони можуть, якщо захочуть, і зможуть сконцентрувати, ну, 80-100 тисяч навколо одного невеликого міста, то як? Звісно, вони зможуть його захопити. Ну, от так було з Авдіївки. Так, вони будуть нести величезні втрати. Вони будуть на це витрачати декілька місяців. Але, ну, пригадайте Бахмут, пригадайте Авдіївку. Єдине, що це негатив, а позитив, що, ну, вони це не можуть робити постійно. І ще раз, на всю лінію фронту їм точно не вистачить їхніх сил та засобів, щоб це робити, ну, всі 1500 ліній. Ну, от якщо справді згадати Бахмут і зараз Авдіївку, те, про що ви зрештою говорите, ну, по суті, ми можемо робити висновок, що таку масштабну операцію з використанням величезної кількості людей росіяни там, ну, поки що, якщо от говорити про історію цієї війни, так, вони можуть здійснювати там умовно раз на рік і ну, в одній точці, тобто не більше. Чи є в них потенціал для того, аби там таких ділянок фронту було більше і частіше їх організовувати? Це важливо? Ні, частіше ні, ну вони не зможуть. Ну, це треба сконцентрувати. Пробачте. Велику кількість в одному місці. Для цього потрібен певний час і будь-які такі дії. Ну, пригадайте, Бахмут декілька місяців, Авдіївка декілька місяців. Тобто вони можуть робити такі точкові дії. Ну, один раз на рік це дуже оптимістичний сценарій. Я думаю, що 2-3 рази на рік вони таке можуть робити. І на точках розмірів, ну, таких, як Бахмут чи Авдіївка. Ну, вони чимось, ну, схожі, я маю на увазі з розміром приблизно, вони, ну, більш-менш, ну, не однакові, а більш-менш тотожні.
Тому хвилюватися, що вони можуть зробити такі дії по всій ділянці фронту, не варто, вони не можуть цього зробити. В них не вистачає сил та засобів і не вдасться їм, навіть якщо вони мобілізують ще там сотні тисяч людей. Ну от я зараз дивлюся спеціально, Авдіївка, це, ну, площа Авдіївки 29 кілометрів квадратних, тобто там, ну, грубо кажучи, ми розуміємо, що росіяни можуть там штурмувати сотнями тисяч своїх солдат, от міста там, ну, грубо, я не знаю, до 50 квадратних кілометрів. От є якась градація, ну, на ваш експертний погляд? Ну, десь 50 – це максимум. Так, як ви сказали, це більше вони не здатні. Ну, на більш великі об'єкти в них не вистачить сил та засобів. Ну, в них вистачить сил та засобів, але успіху тоді не буде. За рахунок чого вони досягають успіхів на таких місцях, як Бахмут, як Авдіївка, як Мар'їнка, в тому, що сконцентрувавши велику кількість живої сили, техніки, артилерії, танків, авіації на одному невеличкому, там 10 кілометрів, 15 кілометрів ділянка фронту максимум, навіть 15 забагато, 10, вони можуть по великому рахунку це місто зруйнувати, засипати артилерію, закидати бомбами, ну і так далі. А потім пускати група за групи, штурмові групи, які будуть, ну, міцні штурми, які будуть гинути, вони будуть послати навідніх і так, допоки, ну, не виснажить наші сили і нам не доведеться з цього міста відходити. Ну така тактика, ну ще раз, ну це можливо, ну, 2-3 рази на рік і все. І, ну, треба ж пам'ятати, що вони вже 400 тисяч людей поклали. Наступний такий штурм, де вони там щось оберуться, теж буде 20-30 тисяч, може 50 тисяч людей буде покладено, ми ж ще не рахуємо поранених. Тому навіть росіяни з їхніми, ну, давайте ж пам'ятати, що в них армія не безкінечна, вона теж має, ну, ресурси, але, ну, там вже не декілька мільярдів людей, вони теж рано чи пізно закінчаться. І що саме головне, що в них буде закінчитися важка техніка, тому що баланс від'ємний. Те, що вони можуть виробляти важку техніку, танки в першу чергу, і те, що вони можуть винімати зі складів, це десь приблизно в 2, а інколи в 3 рази менше, вони можуть постачати щомісячно на фронт, чим щомісячно ми це нищимо. Тобто баланс від'ємний. Тому, ну, знаєте, я думаю, що після Авдіївки може ще буде якась спроба, ще одне чи два міста таким чином спробувати захопити. Ну, на цьому все, мені здається. Далі вони вже не зможуть. Ну, от підтвердження ваших слів, дивлюся також, Бахмут. Площа 41 квадратний кілометр. Тобто 29 Авдіївка, Бахмут 41. Ну, це важливо, про це говорити. Ми тут так приблизно підрахували до 5. Ну, це плюс-мінус. Ну, квадратне, тут же теж, що таке, ну... Ну, ми розуміємо, що це може бути протяжне місто, може бути більш компактне. Ну, ми ж розуміємо, це може бути 1 кілометр на 50 кілометрів, да? Може бути там 5 на 10, а може бути там 7 на 8, простіше кажучи. Це важливий насправді аналіз, тому що дуже багато, знаєте, коли перші новини з'явилися про Авдіївку, ну, таких панічних настроїв в інтернеті почало з'являтися, але ми розуміємо, що, грубо кажучи, угрупування росіян там майже у 100 тисяч та може успішно штурмувати. Так, ми розуміємо, що кожне місто, Авдіївка, Бахмут, це історія, це життя людей, це дуже багато. Тому ми не применшуємо значення цих міст, але ми розуміємо, що ці ресурси росіянам дозволятимуть захоплювати міста тої площі, про яку ми говоримо там. А умовно про, вони ж там зараз в своїх пабліках говорять дуже часто там, що от тепер треба на Харків, там про таке величезне місто і мови не може йти. Це смішно. Вони брали 3 місяці Бахмут, поклали там величезну кількість людей. Авдіївку брали 3 місяці, поклали більше життів, ніж Радянський Союз втратив під час війни в Афганістані. За 10 у років... У рази. Так, ні, там точніше так. Радянський Союз за 10 років втратив 14,5 тисяч приблизно людей в Афганістані. Ну, це загиблими, плюс пораненими. В Авдіївці тільки загиблими росіяни за ці декілька місяців втратили більше 17 тисяч. Тобто більше, ніж тоді за 10 років. Це тільки не по всій ділянці фронту, це тільки на Авдіївському напрямку. Тому, ви кажете, рази, це по всьому фронту, ну, завдяки великим втратам в Авдіївці, та то там уже в рази. Ну, тому тут, ви знаєте, ну... Окей, а що, ну, тобто,
Ну, ми ж зараз десь внутрішньо в українському суспільстві домовилися, так загалом, ну це така неофіційна домовленість, що ми все ж, ну як, не те, щоб не з повагою до ворога ставимося, але ми все ж не зневажаємо його і розуміємо, що він також там намагається вчитися. Ті самі FPV-дрони, в тому числі, які вони в нас, по суті, ці ідеї використання поцупили, вони ж також їх використовують. Але тим не менше, ну якщо ми в цьому прямому ефірі можемо це проаналізувати, то чому це не можуть проаналізувати російські військові воєнноначальники, які ну, можуть прийти до Путіна і сказати, ну окей, ми можемо там, в нас є мобілізаційний ресурс значно більший, ніж в Україні, значно більший, але це нам буде дозволяти там в кращому разі раз на кілька місяців штурмувати з невідомими наслідками містечко площею не більше 50 кілометрів. Ну, умовно 50 кілометрів. Ну, вони ж хочуть воювати на виснаження. Вони хочуть таким чином виснажити наші ресурси. Ми ж теж несемо втрати. Вони сподіваються, що рано чи пізно, маючи меншу мобілізаційну спроможність, ми посипемось і вони тоді зможуть прорвати лінію фронту. А по великому рахунку, вони готуються, вони хочуть розуміти, хто переможе на виборах Сполучених Штатів. Вони від цього дуже залежні. Тому я думаю, що вони будуть тягнути, ну не тягнути, вони будуть робити схожі такі дії, як зараз. Ну, давайте так. В них прийдуть вибори. Ну, так звані вибори. Потім, швидше за все, посилиться мобілізація. Вони хочуть зібрати ще, ну, ще одну таку армію. Тобто, зараз майже півмільйона, вони хочуть ще півмільйона долучити. Потрібен певний час на підготовку. Десь до, ну, думаю, що до серпня місяця, а може раніше, в них вже будуть готові, підготовлені бійці. Ну, і я впевнений, що не влітку, швидше за все, восени наступного, ну, цього року, точніше, вони спробують робити ще одні якісь наступальні дії, але орієнтуючись на те, як буде відбуватися перегон у Сполучених Штатах, хто там буде, швидше за все, стане президентом. Від цього дуже залежна їхня політика, як їм ще робити далі. Ну, а з приводу виснаження росіян, ну, вони починають мобілізувати людей, ну, намагаються мобілізувати, ще укласти договори з людьми з країн так званого третього світу. Тобто за це людям пропонують велику, ну, в порівнянні з країнами зі Сходу, з Африки, ну, доволі велику заробітну платню, плюс до того ж вони одразу мають отримувати російське громадянство. Це, як то кажуть, одним пострілом двох зайців, демографічну кризу в Росії подолати, ну, і долучити велику кількість людей, не витягуючи людей з великих міст, там, з Москви, з Санкт-Петербурга, з Екатеринбурга, бо втрати людей в такі таких великих містах вони будуть відчутні. В Росії там можуть початися якісь рухи матерів там чи дружин, чи ще щось. А до цього ж вони переважно по в'язницям, по якимось депресивним районам, де ці втрати, ну, по великому рахунку, не дуже помічають Російська Федерація. Тому з цим, з людським ресурсом їм більш-менш буде вистачати. Зі зброєю буде їм трошечки важче, бо вони не можуть такої кількості виробляти важкої техніки, що найменше. Але з артилерією, зі снарядами в них поки що, ну, вистачає. В крайньому випадку вони візьмуть і артилерійські системи у Північній Кореї, бо Північна Корея на сьогодні приблизно 50 тисяч артилерійських систем, тобто вище криша. До того ж, вони дуже непогано, ну, дуже активно виробляють артилерійські снаряди. Тобто з Північної Кореї вони спробують контактувати по артилерії, з Іраном по безпілотним літальним апаратам, ну і з тою країною по балістичним ракетам малої та середньої дальності, от NX 23, от ці, що запускалися по Україні, Північна Корея, і Зульфікари Фатекс з Ірану, які, ну, поки що не літали, а там перемовини ведуться. Тому Росія по великому рахунку готується до війни на виснаження. Ну і вона буде вже приймати рішення, як цю війну продовжити, я думаю, що остаточно вже після президентських виборів. Поки вони будуть от таким чином тягнути час, якщо можна так сказати, і будуть робити такі от, ну, намагатися зробити потужні наступальні дії, але вони чудово розуміють, що ніяких потуг на великі прориви в них просто немає. Ну, просто немає.